Так, привіт всім, це сімейне фермерське господарство «Золото Карпат». Фу, що ми можемо зараз побачити? Мене питалися, як виглядає підв'язка. От, наприклад, ми підходимо до саджанця. Так, саджанець виглядає ось так. Забитий колик і підв'язаний отак вісімкою. Раз, два і звичайних два вузлика з тої сторони. Саджанець виглядає ось так, 55-60 см висота. Після цього тут обрізаний і от стимульнуло утворення отаких гілочок. І виглядає воно ось так. Ось так виглядає. Підійдемо до наступного. Приблизно така ж сама картина. Так, бачимо підв'язаний вісімкою. Далі саджанець ось так пішов. Наступний. Ось така корзина красива виходить. Ось так. Так, підходимо далі. Ось так. Індивідуальний колик для кожного саджанця. Може бути бамбуковий, це буде краще, а може бути класичний, звичайний дерев'яний. Вісімкою навкруг і підв'язаний ось так. Ось так виглядає все воно. Підв'язочка і пішло далі. Наприклад, якщо перейти сюди, ось так. Це осіння посадка 20-го року. Ось вісімка. І підв'язаний до колика. Щоб він рівненький ріс і сформувалася коренева система там, де потрібно. Так. Так, так, так. Підходимо сюди. Теж добре видно. Вісімка, саджанець. Тут між саджанцями 3,5, тут між саджанцями 1,25 м. Тобто міжряддя 3,5, між саджанцями 1,25 м. Тут на даний момент все фрезується, тут на даний момент обсапується. В ідеалі обвідна косарка, щоб отак заїжджала і обкошувала. На даний момент будемо потім показувати, як іменно в нас це все відбувається. Трошки не було часу на ті всі речі, але в принципі, щоб зняти, показати, але пробували ми вже робити обробіток різними препаратами. Отут, при ствольній зоні, і працюємо, обсапуємо, і також фрезуємо, є спеціальний прилад, чим фрезуємо. І ось так воно виглядає. Травички вже почали підростати. Це вже раз, тут фрезовано раз 5. Тут також раз 5-6 вже було обробіток. Тут ми бачимо лобода, з якою у нас зараз є боротьба найбільша. Вона дуже швидко виростає. Отак залишається без бур'янів. Так. І зараз я роблю ревізію. Я думаю, підтримайте, будь ласка, лайками, кому подобається. Приємно, що дивитеся. Запитуйте, питайте, підписуйтеся, рекомендуйте. І я буду дуже вам вдячний. Можу вам показати про обліпиху, також про інші культури. У мене дуже багато інформації. Я цікавлюся, їжджу по Україні, за кордоном. Маю багато інформації по інших культурах. І ось на даний момент маємо те, що маємо. Маємо такі рядки красиві, обліпихи. Садимо. Думаю, вам сподобається. З вами, як завжди, Полюк Володимир Миронович. І це сімейне фермерське господарство «Золото Карпати».